Лиши мені цю вбивчу втіху. Стати на вітряному кордоні. Літерою недописану книгу. Подихом холодні. Зустрічі з шанувальниками Сергій Жудан розпочав із читання віршів. Поет каже, востаннє на Закарпатті був 2 роки тому. Минулого разу я не так... А, у нас була дискусія, да, була цікава дискусія. Це був фестиваль такий харківсько-закарпатський. Ми дискутували, говорили якраз про регіональні відмінності, про те, чим різниця схід від заходу, а чим не різниця, чим ми подібні. Було цікаво, була така розмова на доволі непрості теми, але розмова однодумця. Коли відбуваються такі вечори, то теми як такої немає, тому що розмовляємо про все. Люди питають, в принципі, про те, що їм цікаво. Хтось питає про літературу, хтось питає про музику, хтось питає про кіно. Зазвичай приходять люди дуже активні, такі, які, в принципі, цікавляться українською культурою, публіка, з якою цікаво мати справу. Разом з подругою на вечорі з Сергієм Жаданом прийшла Ангеліна Павліш. Я не дуже знайома з творчістю Сергія Жадана, але побачила об'яву на Фейсбуці і зацікавлена. Прізвище відоме. На Ютубі відкрила, подивилась різні його поезії. Ну, мене зачепило і хотіла б більше про нього дізнатися. Марія Корсик – шанувальниця творчості Сергія Жадана. Жінка каже, вперше побувала на зустрічі із автором. Прийшла на зустріч не тільки тому, що мені подобається літературна справа життя Сергія, але я сподіваюся, що буде трішки рок-н-ролу. Мені подобається, в мене хороший настрій. Тривала зустріч із Сергієм Жаданом більше 2 годин. Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.